Аби знайти потрібне дерево, лісівники обстежили не один район області. Обрала ялинку з 6 претенденток. До слова, торік головною окрасою площі Народної в Ужгороді була її сусідка. Як і годиться, кожна красуня має відповідати визначеним параметрам. Для ялинки це вік, висота, товщина стовбура, правильна пірамідальна форма. Ще один важливий момент – необхідно, щоб до ялинки було неважко дістатися. Ну і, звісно, лісівники обирають тільки те дерево, яке і так підлягало б зрубу. Рославна біля берегів берега. Річки Ложищена, і вона вже свої функції виконала, тому що якщо б вона ще далі росла, під своєю тяжістю вона може вивалитися і зробити ерозійні процеси річки у річці. Цьогоріч головну новорічну ялинку області перевезуть до Ужгорода аж із Лисищини. Ось вона, 20-метрова зелена красуня. Рубка головної ялинки області – місія відповідальна. Перед початком церемонії працівники Ясінянського лісомисливського господарства дерево добре закріпили. Сам процес зайняв всього кілька хвилин. Правні лісівники своє завдання виконали швидко та майстерно. Не поламали жодну гілку. Ладніше в процесі її спиляти, приземлити, щоб вона не поламалася, коли вона буде приземлюватися, щоб не поламати вітки, щоб не поламався стовбур, вершина. Аби було зберегти цілісність цю насадження, яка вона росла, так і відправити. Доправлять до Ужгорода зелену красуню не саму. За день до цього лісівники зрубали ще одну ялинку, яка прикрасить атріум Закарпатської обласної державної адміністрації. Вона трохи менша за висотою та молодша за віком, але не менш гарна та пухнаста. Як розповідають в Ясінянському ЛМГ, на рубку ялинок кожного року у них встановлені визначені ліміти. Реалізація приблизно десь останні роки на рівні тисячі ялинок ми реалізовували. Цього року ми маємо ліміт 1400 штук ялини і 600 штук ялиці. Тобто 2000 штук для реалізації населення. Також будемо реалізовувати дитсадки, школи. Ну, це вже, як кажуть, на безоплатній основі завжди передаємо таким бюджетним установам. Придбати ялинку за вишки 1,5 метра тут можна за 36 гривень. Вже двохметрова красуня коштує 80 гривень. Та головне, що рубка цих дерев жодної шкоди екології не принесе. Закладено 2 гектари плантації новорічних ялинок, які спеціально ми зробили для того, щоб вирощувати. Є у нас протипожежні розриви, де там має бути забрана лісова рослинність, квартальні просіки, де вони і з тих ділянок теж, як кажуть, для шкоди для лісового господарства, теж забираємо новорічні ялинки, зрізаємо і даємо на реалізацію. Ажіотаж на новорічні ялинки ще не розпочався, кажуть лісівники, та переконливо просять не рубати дерева самовільно, а громадян не купувати нечіповані ялинки. Є комплекс мір, який якраз ми для цього зробили. Чергування на вокзалах у нас є, на залізнична станція Ясіня, Лазіщина. У нас є чергування, патрулювання вздовж автомобільної дороги, оце Мукачево, Рогатин через Івано-Франківськ. Спільно з працівниками поліції проводимо чергування і відповідно складаємо протокол. А тим часом головна новорічна ялинка області вже вирушає в дорогу. Святкове дерево встановлять на центральній площі Ужгорода. Згодом її урочисто прикрасять на радість дітлахам. Тож святкового передчуття вам бажаю на весь тиждень наступний. Такими були ці 7 днів. Звертайтесь на адресу каналу М-Студіо за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. В студії працювала Вікторія Росул. Наразі прощаюся з вами. Тримайтесь і нехай все буде добре.